після падіння Рим-НАТО у 18-му році була заказана серія марок, 14 марок нових для української держави. Для того була Українська Народна Республіка. І це була вже директорія. І ці марки були замовлені у Вені. І номінал цих марок був, починаючи від 1 до 200 гривень. І ескіз марок був виконаний художником Івасюком. На цих марках ми можемо бачити багато цікавих зображень, починаючи від символів української держави, так і портрети. Тут є і портрет Богдана Хмельницького, і портрет Мазепи, і навіть ми тут бачимо і саму будівлю Центральної Ради, де зараз є український парламент. А на самій дорогій марці ми бачимо пам'ятник Святому Володимиру у Києві. Але друк марок був завершений вже після того, як радянські війська витіснили війська директорії за територію України. І 31 травня 21-го року вони надійшли саме до України. Але вони не встигли увійти в обіг. І тому це є тільки колекційна цінність. Ми бачимо, що ці марки Української вже Народної Республіки, вони дуже красиві. І вони навіть нічим не гірші, ніж сучасні марки, які випускаються у сучасній Україні.